Привіт! 12 година дня. Щось останнім часом в 12 годині дня. Людей чомусь небагато. Ну, можливо, тому що жарко. Можливо, є інша причина. А ввечері якось зазвичай більше. А, прогуляємося. В напрямку до центру. Продаж картин праворуч. Торговий центр, парк будується, дивіться, бачите? От будівельники. Бачите? А є будівельники, значить є будова. Йдемо в напрямку до Альтанки. Далі знов продаж картин. Зліва, справа картини. Це добре, коли картини продаються. Ну і бідня пора. Бідня пора, спека. Сьогодні такий день, що, мабуть, і 30 градусів. Вище нуля. Тут в асортимент додали ще барбекю, шашлик іншими словами. Жаль, танка сьогодні мовчить. І лавочки теж порожні. Чуємо гул генераторів. Таке враження, коли не вийду в центр, чути гул генераторів. Ми недавно в одному з відео розповідали докладно, як вимикають світло. Можемо коротенько повторити. Є три групи, які діляться, кожна ще на дві підгрупи. Кожну з них вимикають по своєму графіку. Мінімум 8 годин. Зазвичай 10. А буває навіть 12 годин на добу. Графіки є доступні, вони залежать від того місця, де ви будете проживати. Тобто в частині Трускавця є в один час світло, в частині в другий, в частині в третій. Тобто, що я вам хочу сказати, якщо ви наймете три квартири в трьох різних місцях Трускавці, які знаходяться в трьох різних групах, ви зможете переходити з одної квартири в іншу і мати завжди світло. От такий лайфхак. Ну або умовно кажучи, якщо ви їдете компанією, то... Тобто кілька родин чи знайомі. Не винаймати в одному будинку, будете постійно без світла. Ну не постійно, а так. Винайміть хоча б справді десь двох, якихось двох-трьох різних будиночках і будете мати змогу ходити в гості один до одного на світло. Ну, така розвага, буде цікаво. Не дякуйте за ідею. Екскурсії трошки-трошки подорожчали, то, що я бачу ціни. Ну, тобто, знову ж таки, сенс озвучувати, бо ви подивитесь то відео тоді, коли вони ще трошки подорожчають. Екскурсії з приходом літа трошки подорожчали. Ну, але так бувало кожного року, нічого дивного в цьому нема. А, давайте повернемо наліво. Між торговим центром «Пасаж» і сувенірним ринком пройдемося. А, це Рафаель Бутік Готель. Праворуч.
клумби. Міротель виглядає за дерево. От такий рух автомобільний жвавий, бачите? Я не раз кажу, в пішохідній зоні треба обережно бути особливим. О, із цього ракурсу ми давно не дивилися, як будується торговий центр. І на костел. Половина перша. Не знаю, що наліво нас хвалити. Чи прямо, давайте прямо трошки пройдемося. Там хоча б якийсь затінок є. Так і видно справа, бачите, сонце, нікого нема. Зліва затінок. Там трошки є активність. А ми теж підемо ліворуч по затінку. А, хмаринки сьогодні такі цікаві. Хмаринки кожен день цікаві. Юля, слухай, Юлечка, ти мені скажи, дітка, це саме, напис «Трускавець». А тут ліворуч традиційно нічого не працює. Тренд цього року. Хіба працює інстаграмне дзеркало, біля якого можна фотографуватись. Робити інстаграмні знімки з написом «Трускавець».